Можно? Можно. Я уже бачу. Нормально, ладно. Так, можно починати? Можна починати? Добрий вечір, шановні колеги, шановні вчителі, методисти, вихователі. Я Глазова Олександра Павловна, доцент кафедри методики мови та літератури Інституту післядипломної освіти Київського університету імені Бориса Гнатюка. Тема нашої сьогоднішньої розмови. Так. Презентація пішла з кінця. Вибачте, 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 ми включаємося. Так. Включилося? Сказали вам, все нормально? Вибачте, включилося. Тепер продовжуємо. Тема нашого сьогоднішнього спілкування, як ви бачите на екрані, сформульована так. Розвиток емоційного інтелекту в новій українській школі. Я трохи уточню. І якщо говорити детальніше, то має звучати так. Розвиток емоційного інтелекту школярів у процесі вивчення української мови. Наше спілкування сьогодні буде підпорядковане такому плану. Актуальність теми і її пов'язаність із потребами сучасної освіти, висвітленими в концепції «Нова українська школа». Звідси назва «Нові українські школи». Значення та історія терміна «емоційний інтелект». Структура емоційної компетентності. Складники емоційного інтелекту. Загрози, породжені неналежною сформованістю емоційного інтелекту. Інструменти формування емоційного інтелекту на уроках української мови. Зразки мовних і мовленнєвих завдань прав, метою яких є розвиток емоційного інтелекту. Подивіться, будь ласка, на екран. Перша цитата взята із статті відомого фізіолога Павла Кузьмовича Анохіна. Ось він говорить про ті надзвичайні емоційні навантаження, які доводиться переживати в наш час. І якщо продовжити цю думку, то ми з вами всі мало не щодня спостерігаємо спалахи агресивності. І в зв'язку з цим кожен з нас, кожен учитель має навчитися і попереджати конфлікти, і розв'язувати конфлікти, якщо вже попередити їх не вдалося. З цією метою ми маємо навчитися самі і навчити інших, зокрема наших учнів, розуміти свій внутрішній світ, розуміти свої емоції, почуття, для того, щоб уміти керувати ними. І друга цитата. Належить відомому нашому перекладачеві, письменникові, науковцеві Андрію Олександровичу Судомову, якого засмучує, непокоїть певна втрата української мови емоційності, фразеологічності, суховитості, через те, що на стан мовлення і розвиток мови не може не впливати психологічний стан мовця. Ключові компетентності для життя. Так називається перший розділ концепції «Нова українська школа», яку ми сьогодні втілюємо у шкільну освіту. Так ось, зверніть увагу на перелік тих умінь, які є спільними для розвитку всіх компетентностей. Подивіться, будь ласка. Знову перекинулись на кінець. Не треба там. Натискую тут. Тільки тут.
Так, я прошу пробачення, знов технічні неполадки. Зверніть увагу, будь ласка, на два передпостанніх рядки. Конструктивно керувати емоціями і застосовувати емоційні дані. Думка світової спільноти. Ми з вами знаємо, що сьогодні в світі більше, ніж знання, цінується компетентність. Це зовсім не означає, що освітяни припиняють працювати над формуванням знань, але це означає, що вони мають визначитися, які з них є пріоритетними. Адже знання – це основа для формування стійких умінь, закріплення міцних навичок, визначення цінностей і стану. Так ось, перед нами всього три вибрали із 12 отих от умінь, які визначені працедавцями, економістами на Всесвітньому економічному форумі, який відбувся у Давосі 2014 року. Ось подивіться, на думку економістів, їхні працівники мають сформувати в собі ці уміння уже до 2020 року. Зверніть увагу, на основі розвинутої емоційної компетентності налагоджувати емпатійну взаємодію, домовлятися і здійснювати управління людьми. Всі ці уміння пов'язані із розвитком емоційного інтелекту. Дозволити на мене щось таке. Так я ж на це не тисну. Визначення терміна «емоційний інтелект». Подивіться, будь ласка, визначення перед вами на екрані. Ви бачите наукове визначення. Це сформованість ментальних здібностей, які сприяють усвідомленню, розуміння емоцій, емоцій інших людей. Якщо пояснювати дітям простими словами, то це вміння усвідомлювати свої почуття, керувати ними, розпізнавати почуття і емоції інших людей і будувати взаємини з ними. Тут історія терміну. Психологи виділяють три форми інтелекту – абстрактний, соціальний і конкретний. Ми знаємо, що тлумачний словник пояснює значення слова «інтелекта» – це здатність людини до мислення на його найвищих рівнях. У західній психології вже понад 8 століть використовує термін «соціальний інтелект». Це здатність розуміти самого себе, а також інших людей, їхні взаємини і прогнозувати міжособистісні події. Нині на слуху теорія машинного інтелекту Говарда Гарнера, яка була створена у 80-х роках минулого століття. І суть її полягає в тому, що кожна людина володіє не одним інтелектом, ну, не одним видом інтелекту, який зазвичай називають загальним інтелектом, а кількома, а точніше дев'ятьма відносно автономними видами інтелектуальних здібностей. Це і лінгвістичний, тобто мовний інтелект, це й логіко-математичний, музичний, тілесно-кінестетичний, просторовий, міжособистісний, внутрішньоособистісний, натуралістичний, екзистенціальний інтелект. Як ви бачите, теорія досить непроста. Тут із тим, про що ми говоримо сьогодні, перегукуються, по суті, дві назви, два терміни. Це міжособистісний інтелект і внутрішньоособистісний. Але треба сказати, що у 95-му році в Америці вийшла книжка, автором якої є науковий журналіст Деніел Голдман. І ось, по суті, він і є автором такого терміну, як емоційний інтелект. І саме з появи цієї книжки, яка досі залишається бестселером в усьому світі, саме з появи цієї книжки розвинувся стійкий інтерес до поняття емоційного інтелекту. Нас з вами більше сьогодні цікавить такий термін, як емоційна компетентність. Ось подивіться, перед вами на екрані складники емоційної компетентності.
складається, по суті, із двох частин. Особиста компетентність, якою мірою кожен з нас може і вміє керувати собою, і соціальна компетентність, яка пов'язана з тим, як ми вміємо, можемо регулювати стосунки з іншими людьми, як ми можемо жити у суспільстві. Я думаю, що читати я не буду. Презентація дуже чітко зроблена, чудово все можна прочитати. А тепер чотири основні здібності, чотири складники емоційного інтелекту. Оце вже дуже важливо. Це саме те, що ми маємо формувати у школярів. Здібність ідентифікувати, тобто розрізняти, визначати власний емоційний стан і розпізнавати емоційний стан свого співрозмовника. Здатність розуміти природний розвиток емоцій, оце вже досвід людського спілкування через те, що всі емоції розвиваються дещо по-різному. Здатність судити про свої емоції та емоції інших людей і здатність керувати емоціями своїми і емоціями свого співрозмовника. Впливати на емоції свого співрозмовника. Якщо у людини не розвинутий емоційний інтелект належним чином, ми говоримо про таку психологічну характеристику такої особистості, як алекситимія. Перед вами на екрані тлумачення цього слова. Без слів для почуттів. Алекситимік не знає назви тому почуттю, яке він переживає. Таким чином ознаки алекситимії такі. Утруднення у словесному називанні, тобто вербалізації своїх і чужих емоцій, почуттів і переживань. Утруднення в розрізненні емоцій і тілесних відчуттів. Притлумлення здатності сприймати, розуміти метафору і символ. Неможливість фантазувати. Фокусування переважно на зовнішніх подіях, на шкоду внутрішнім переживанням. І схильність до логічного, конкретного, утилітарного мислення. Але зрозуміло, що в кожної людини ці ознаки алекситимії можуть виявлятися меншою чи більшою мірою. Інструменти. На що ми маємо звернути увагу для того, щоб розвинути в дитині емоційний інтелект? Йдеться про уроки української мови. Емоційний інтелект розвивається тільки через розвиток словникового запасу. Тобто словниковий запас потрібно мати достатній для того, щоб знати назву тих почуттів, які ти переживаєш. Або переживають герої літературного твору, які ти читаєш. Або переживають співрозмовники, твої однокласники, твої друзі, твої батьки, твої знайомі. Друге. Емоційний інтелект розвивається тільки через розвиток емпатії. Розвиток емпатії відбувається упродовж цього життя людини. Емпатія – це спроможність розуміти емоційний стан іншої людини, співчувати їй, уміти поставити себе на її місце, проникнути у її внутрішній світ. І нарешті, третє вміння, яке ми розвиваємо, і на уроках так само. Уміння виявляти емпатію в монологічному, ідеологічною мовою. Як розвивати словниковий запас? Передусім через користування словничком нас почуттів. Відомий німецький філософ і лінгвіст Вільгельм фон Гумбольдт ще в 19 столітті наполягав на необхідності
створення словника нас вчить. Але ось бачите, на превеликий жаль, ну, досі окремого такого словника не створено. І назви почуттів, по суті, розсипані по різних видах словників. У тлумачному, психологічному, перекладному і так далі. Перед вами зараз на екрані словнички нас почуттів, які подаються в словник, у підручника «Українська мова» від 5 до 9 класу включно. І величезна кількість додаткових завдань до вправі завдань, які розміщені в цих підручниках, пов'язані саме із словниковою роботою. Треба визначити почуття, які названі у реченні або в тексті, і, скориставшись словничком, з'ясувати його суть. Ось перед вами праве завдання із підручників. Найлегше працювати над розвитком емоційного інтелекту, виконуючи ситуативно-мовленнєві вправи на створення діалогів і монологів. Ось передаються перед вами зараз такі вправи із підручника 9 класу. Я зараз не читаю, ви чудово можете прочитати на екрані. Все дуже чітко викладено. Як ви бачите, до умови вправи розіграєте діалог, дається тема діалогу коротко. Кожен розповідає там про свого улюбленця, пояснює щось, доводить щось, оцінює щось. Після умови вправи дається порада психологу. Ось пам'ятаєте, дивіться, пам'ятаєте, на колі рисьмак товариш не всяк, стримуйте емоції. До речі, зі значенням слова емоції діти знайомі ще із 3 класу. Своє захоплення висловлюйте стримано, уточнювальні питання ставте в іншій формі, не перебивайте співрозмовника. Або ось інша вправа, подивіться. Знову таки, після умови ситуативної вправи дається порада психологу. Виявляйте толерантність, терпіння і тактовність стосовно новачка. Ми з вами говорили про те, що розвиток емоційного інтелекту починається із номінування, тобто із називання почуттів. Велике значення має ще і робота із фразеологізмом. Через те, що саме фразеологізми надають нашому мовленні особливої емоційності. І ми маємо величезну кількість фразеологізмів, які передають переживання, почуття, емоції, оцінки. Ну і ось подивіться внизу ще таке додаткове завдання. Чи можна віднести до формули етикету емотикони, тобто смайлі? Що ними передають? Зміст висловлення, чи спричинені змістом почуття? Чи можна почуття вважати інформацією? Ну, подякуємо. І ось такого типу, непростий, до речі, запитання, простий завдань, чимало підручників української мови. Завдань, які змушують дитину замислитися, і замислитися над питаннями, які дуже важливі. Або ось такі вправи. Ось подивіться, витлумачте суть названий куприслів'я почуттів. Якщо важко, дитина звертається до словничка назв почуттів. Але зверніть увагу, суть названий куприслів'я почуттів. Тобто словник не просто розвиває словниковий, збагачує словниковий запас дитини, а пояснює, витлумачує їй всю ту палітру людських почуттів і переживань. Або ось таке завдання. Витлумачте суть названих речених почуттів за потреби скористатися словничком. Тут уже конкретно адреса. Або які складні речення. Тут ми звертаємо увагу вже на емоційно наснажену лексику і на те, що речення різних видів і типів так само відрізняються рівнем передавання емоцій. Які складні речення емоційніші, інтонаційно багатші, там порівнюються в даному разі безполучникові складні речення і складнопідрядні. Зрозуміло, що упродовж цього навчання у школі
ми продовжуємо і вивчати, і повторювати, і закріплювати знання з лексикології. Ось подивіться, до поданих слів доберіть антоніми, які з них називають почуття, які, які є назвами моральних якостей. Чим пояснити збіг деяких назв? І дається ось підказка. Тлумачення моральних почуттів. Або ось інша вправа. Назвіть згадані в тексті почуття, які переходять у цінності. Витлумачте їхню суть, скориставшись за потреби словничком почуттів, поданим у кінці підручника. Ну, що стосується цінностей, то дуже гарний афоризм. Саме цінності є тим цементом, який має скріплювати знання. Через те, що чого б ми в школі не навчали, які знання б не передавали дитині, які б компетентності в неї не формували, а це таки головне в школі – це цінності. Ось, подивіться, вправа пов'язана із творчістю Шевченка. Тут подано, правда, тільки кінець, тільки кінцівку тексту. У чому йдеться у тексті про Тараса Шевченка, про його поезію, про значення його творів. І ось таке завдання. У чому суть почуття національної гідності? Звіртеся зі словничком почуттів, поданим у кінці підручника. Прекрасною формою дидактичного матеріалу, чудовим жанром для формування емоційного інтелекту є притча. Ось подивіться внизу, східна притча. Зрозуміло, що ми спочатку виконуємо головне мовне завдання. Ось ця вправа розміщена у параграфі «Пряма мова». Через те, основне завдання ось перед вами. Прочитайте східну притчу, дотримуючи правильної інтонації. Потім діти звертають увагу на розділові знаки, пояснюють і обґрунтовують їхнє вживання, а потім додаткові завдання, які безпосередньо стосуються розвитку емоцій і формуванню і удосконалення емоційного інтелекту. Ось зараз ми вам покажемо, як виконувати цю вправу далі. Ну, я все-таки прочитаю притчу. Зрозуміло, що якщо ми звертаємо увагу на правильне інтонування речі, або це пряма мова, або це речення з діалогом, діти мають прочитати цю притчу, дотримуючись відповідної інтонації, за особами. Якось самурай попросив учителя: поясни мені, що таке рай і пекло. Не буду я гаяти час і сили на такого дурня, як оце ти, відказав учитель. Охоплений гнівом самурай вихопив меч. Я знищу тебе за твою зухвалість. Оце є пекло, спокійно мовив учитель. Уражений тим, наскільки точно визначено пережити ним шаленство, самурай уклав меч у піху і подякував учителю за науку. А ось це рай, сказав Том. Ну, і суть притчі вже має пояснити вчитель. Зрозуміло, в якомусь класі він пояснюється детальніше, в якомусь класі йому допомагають учні, в якомусь класі вчитель взагалі нічого не говорить через те, що пояснюють, дуже добре пояснюють учні. Самурай усвідомив, яким слабким і безпорадним зробив його гнів, збагнув, наскільки небезпечно потрапити під владу емоцій. Сократівський наказ «пізнай самого себе» – це фундамент емоційного інтелекту. Необхідно навчитися давати собі раду з емоціями, вміти опанувати себе, навіть у стані крайнього спокою. І далі ми можемо попрацювати з фразеологізмом. Ось подивіться, внизу подано, видруковано ті фразеологізми, на які варто звернути увагу. Що пережив герой притчі? Оце питання не ставимо очі. Як бачимо, тут йдуть ряди синонімів. І всі ці слова просто показують градацію, вияву певного почуття. Звісно, тут уже вчитель вирішує, десь дібрати синоніми, десь дібрати антоніми, десь витлумачити суть котрогось із почуттів, звернувшись до словника, поданого в кінці підручника. І нарешті питання. Що це? Що це? Оці слова, вони є назвами емоцій чи назвами почуттів? Ну і зрозуміло, що учням, безумовно, ми можемо пояснити, що емоція – це безпосередня реакція організму на слово, на вчинок, на подію, на ситуацію, на людину. Емоції швидко виникають. Вони дуже швидко виникають і так само швидко зникають.
Почуття – це, по суті, закріплена емоція. Якщо людина часто переживає відповідну емоцію, емоція, до речі, не має прив'язки ні до слова, ні до людини, ні до ситуації. Але якщо людина переживає у зв'язку з цим словом, ситуацією, людиною цю емоцію, то емоція ця рано чи пізно переходить в почуття з чіткою прив'язкою до об'єкта. Отак дуже просто і дуже легко пояснити дитині. Хоч насправді у старших класах вчитель звертається до словника. І пояснює, що емоція – це особливий клас психічних процесів і станів, пов'язаний з інстинктами, потребами, мотивами. І відбуваються вони у вигляді безпосереднього переживання, задоволення, радості, страху і так далі. І так далі. Почуття – це одна із основних форм переживання людиною свого ставлення до предметів явищ дійсності, що відрізняється відносно старості. Назву емоції і почуття мають одну ту саму. Радість – це емоції. І радість – це почуття. Здивування – це емоція, здивування – це почуття. Основних емоцій? Ну, є, звичайно, різні класифікації, є різні системи. Основних емоцій науковці називають десь приблизно, базових емоцій основних, десь приблизно 7-10. Якщо зупинитися на кількості 10, то це здивування, страх, цікавість, радість, гнів, горе, обіди, відраза, сором і вина. Якщо вам це цікаво, то подивіться у Вікіпедії, є така стаття «Колесо емоцій Роберта Плутчика». Цей американський психолог чеського походження виводить формули виникнення емоцій. Ну, що стосується тим, яким терміном нам користуватися на уроках, зокрема української мови, то ми повинні сказати, що в психологічній науці розрізняють і чуттєві тони, і емоції, і афекти, і почуття, і пристрасть, і настрій. У мові ж слова, поняття емоції і почуття, в принципі, не розмежовуються. От зараз я вам читаю уривок із наукового дослідження, присвяченого цій темі. Емоції виступають складовими почуттів, настрій характеризується значною тривалістю певних емоцій, останні можуть закорінюватися в певному емоційному стані. Так що, по суті, ми не розводимо і на уроках ми вживаємо слова емоції і почуття, ну, як правило, як синоніми. Хоч, звичайно, перевагу все-таки віддаємо слову почуття. На цьому сайті ви можете знайти статті і про формування емоційного інтелекту на уроках української мови так само. Ми можемо продовжити з вами спілкування через електронну пошту. Ми із слухачами курсу підвищення кваліфікації, по суті, вже давно працюємо ось через листування, через те, що це найбільш така прийнятна, зручна, швидка форма для спілкування. Значить, якщо комусь із вас хочеться знати більше з цих питань, ви можете написати мені на електронну пошту, адресу якої ви бачите зараз перед собою. Я вам просто надішлю посилання, за якими ви можете вийти на цікаві для вас сайти і поглибити з цього питання свої знання. Але я б хотіла вас застерегти ще від чого. Не забувати про те, що ми все-таки вчителі, і ми вчителі української мови, ми не психологи. Через те заглиблюватися вже дуже глибоко в ті терміни, які, в яких розібратися не дуже просто, я вам все-таки не раджу. Все-таки ми маємо виховувати емоційний інтелект засобами мови. Тобто, передусім, через називання, через збагачення словникового запасу своїх учнів, через розвиток емпатії засобами створення діалогів, монологів, звертаючи увагу дітей на розвиток співчутливості одне до одного, доброго ставлення одне до одного, через пояснення того, що необхідно дотримуватися українського національного мовленнєвого етикету, який якраз враховує всі оці моменти особливостей спілкування людей. Я дуже вдячна всім учасникам сьогоднішньої нашої розмови. Я хочу подякувати організаторам нашого
спілкування видавництву «Ранок». Хочу подякувати редакторові Інні Вікторівні. І особлива вдячність тим людям, які технологічно і технічно забезпечили сьогоднішню нашу зустріч. Це нашим чудовим айтішникам Віталію і Олександру. Спасибі всім.